Натомість комітети самоорганізації населення демонструють реальні результати своєї роботи. Так, на Луначарці голова тамтешнього КСН Руслан Зоря прозвітував перед громадою за виконану річну роботу. Зокрема, каже, вперше за останні роки у мікрорайоні ремонтували дороги та тротуари, освітлювали вулиці та дбали про благоустрій коло будинків. Більше про досягнення наші кореспонденти. Життя Луначарки як на долоні. Голова тамтешнього КСН Руслан Зоря звітує перед своєю громадою про те, що вдалося зробити у мікрорайоні за рік. Серед досягнень – встановлення освітлення у кількох кварталах, прокладання тротуарів, озеленення прибудинкових територій. Та найбільша гордість, каже Зоря, – ремонт доріг у провулках. Глобальна річ, яка у нас відбулася в мікрорайоні минулого року, завдяки діям міської ради, нам вдалося побудувати майже 2 кілометри. Дороги. Це мікрорайон Поляна. Латали дороги у мікрорайоні осколом від фрезерування, тим, що лишався від капремонту міських вулиць. Жителі власноруч ремонтували дороги, розповідає Руслан Зоря, не чекаючи комунальників. Міська ж влада допомагала спецтехнікою та матеріалом. Серед інших досягнень комітету самоорганізації населення Луначарський – створення нового скверу «Студентський», ремонт та будівництво спортивних майданчиків тощо. Говорив керівник КСН про те, що не вдалося реалізувати. Зокрема, встановити освітлення на Яблуневій, Лисенка, Кулика та Городецького. Не буде встановлена в цьому році і комплектна трансформаторна підстанція у мікрорайоні Поляна. Без ремонту, ймовірно, цьогоріч лишиться і приміщення самого КСН. Усі ці задуми, каже Руслан Зоря, на жаль, лишились на папері. Хоч на їх втілення були навіть кошти виділені. Теперішні міські керманичі, каже, гроші переадресовують на реалізацію якихось інших проєктів. Це прикро те, що сьогодні ми маємо вже 9-й місяць, а все те, що було заплановане, то виконалось фактично там на декілька всього відсотків. Серед запрошених на звітній захід – відсторонений міський голова Сергій Одарич. Роботі КСНівців Луначарки дав позитивну оцінку. Мені здається, що останні 2 роки якраз ваша команда продемонструвала всьому місту найбільше змін. І вдалося і дороги робити, і вдалося тротуари робити, і вдалося освітлювати цілі вулиці. Дбати про благоустрій мікрорайону Луначарський КСНівці обіцяють і надалі, і сподіваються, що місто вчасно фінансуватиме усе задумане. Юлія Дуброскок, Сергій Єфімов, Вікка, новини.